Безліч парків налічується у світі і кожен дивує своєю родзинкою. От, наприклад, у японському місті Осака розташувався парк, присвячений настільним іграм. Доріжки, столики, дитячі гірки і всі інші арт-об'єкти облаштовані у шаховій тематиці. Парк цікавий ще й тим, що у творців було не так вже й багато коштів, тому всі зони ландшафтного дизайну виконані з дешевих і екологічно чистих матеріалів на зразок пресованої деревини і картону. Якщо опинитесь в Японії, зайдіть, не пошкодуєте. Тому що такий парк показує гарний приклад того, що якщо захотіти, можна цікаво і з користю облаштувати будь-яке місце відпочинку. Однак далеко їхати не варто, адже у нашій столиці є не менш захоплюючі парки. І в одному із них нещодавно з'явилась нова інсталяція. Детальніше про це нам розповість наш журналіст Андрій Нєшин, який вже з нами на прямому зв'язку. Андрію, доброго ранку тобі ще раз. Розповідай, в якому ж парку з'явилася нова інсталяція, у чому її особливість, ну і коли вже ж можна буде на неї поглянути? Так, вітаю студію, вітаю наших глядачів. Наразі я перебуваю дійсно у Дніпровському районі нашої столиці на житловому масиві Березняки. І тут працівники Київзеленбуду у парку імені Івана Миколайчука продовжують облаштовувати цей парк для киян та гостей нашого міста. А от більш розлогіше, які роботи проводяться і виконані. Зараз Андрій стабілізується, і в нас повісти Євгена Миколайовича Ковшина, директора КП УЗН. Данный сбер мы пытаемся сделать уже более сучасным, в связи с тем, что он с двух сторон находится, обсаживать живоплотом, который будем поднимать до 90 сантиметров, и который будет защищать людей в парке от негативных факторов, таких как пыль, штамп, магнатов, которые подключались к посадке деревьев. То есть они покупали сами деревья, привозили, а мы качественно, по-современному садили для того, чтобы они выжили и могли радовать жителей столицы. Спасибо. Коли ж вони... Що... Так, Андрій. Також є інформація, хочу сказати, що працівники Київзеленбуду постійно поліпшують благоустрій в столиці, як ми бачимо. І якщо у киян є запитання та пропозиції до їх роботи, в контактному центрі міста на всі запитання столичан відповідатиме Євген Володимирович Когук, перший заступник генерального директора. Нагадаю, що дзвінки приймаються за номером 1551 з 12 дня до 13. А також це можна зробити через сайт 1551.gov.ua. Студія. Що ж, дякуємо тобі, Андрію. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про те, що у одному із столичних парків облаштували новий паркан.